Вони зібралися гуртом вже на третій день повномасштабного вторгнення і відтоді не розходяться. Жінки села Гербина вирішили допомагати фронту тим, що в них виходить найкраще – готувати їжу. Ми ж всі з одного села, тут кума на кумі. Кума на кумі, тут кум, кума, сестра, племенниця. Та і все, тут всі рідні. Треба молока, принесли молоко, треба яєчка, знесли яєчка. Приходимо, працюємо і в 2 часа ночі, і в 3 часа ночі. Як тільки почалася війна, ми так і почали приходити і працювати. З марта місяця. Наразі тут вже 30 жінок. Організатор – пані Таїсія. Кулінарний штаб пенсіонерка облаштувала у себе вдома. Пояснює, в чому сенс такої роботи. Вони не голодні. Ми не вважаємо, що вони не там голодні, вони не мають їсти. Вони не голодні. Ну, це домашні. Це з цим ми передаємо і домашнє тепло. Ну, робимо хлопцям як свято, тому що нам дякують. Дзвонять і кажуть, ми з'їли ваші голубці, ми як вдома побували. Голубці, картоплянники, вареники, налисники, холодець. Слава про гербенські смаколики шириться вже багатьма підрозділами ЗСУ. І щоразу, коли жінки отримують схвальні відгуки від бійців, працюють ще з більшим натхненням. Треба кожен день, ми будемо кожен день працювати. Домашні справи почекають, город нікуди не дінеться. І я думаю, що наш девіз – разом ми сила. Господиня показує, у процесі задіяний кожен клаптик домоволодіння. Ось на городі зріють овочі та фрукти для майбутніх страв. Це у нас усі огірочки мочаться, холодною водою заляли, тільки з грядки вирвали, заляли. Зробимо хлопчикам малосольні огурчики. Ось у бесідці жінки нарізають та маринують свіже м'ясо. Ось сьогодні дівчата роблять сало, робимо хлопцям з часничком, з приправами. За це сало нам дуже хлопці дякують. Ось наш шашлик нарізає. Ми маринуємо, повністю маринуємо, як положено шашличок. Набираємо відра, посуда, ну пластикові відра, у морозильну камеру, підморажуємо. А хлопчики самі собі пожарять, і я думаю, що це для них буде свято. Поруч так званий гарячий цех. Тут найважча робота, бо дуже спекотно біля печі. Тако, дівчата, вийдіть тако сюди. Це наші самі молодші, вони все время в гарячому цеху. Вони жарять. Що сьогодні? Котлети, котлети. Котлети ось вже пожарені, остивають. А в сусідньому приміщенні інша бригада фасує вже готові котлети по пакетах. Тут працює найстарша місцева волонтерка Ганна Порфирівна. Їй 85 років і енергії не позичати. Ми не орки, а ми українці. І ми за свою землю постоїмо. Все. Хай це не розчитують, що ми їм віддамо. Ні. От того я й приходжу, мені багато років дано, я йду. Все, тому що я хочу жити для своїх дітей, для своїх внуків. Онуки, похресники, племінники, доньки та сини. Майже кожна з цих жінок має рідних, які наразі захищають країну. Крізь сльози кажуть, нехай там, на передовій, вони знають, що за них моляться та переживають. І от ми вирішили, що у кого що є, останнє віддамо. То тому, що вони сьогодні, усі наші сини. Це не то, що там мій син воює чогось взяти, і вони для нас сьогодні всі сини. Жіночий рух став справжнім прикладом для всієї громади. Поступово до нього приєдналися жителі сусідніх сіл, місцеві фермери, підприємці. І станом на зараз кількість їжі, яку жінки передали бійцям, вимірюється вже тоннами. Доправити це все на позиції допомагають волонтери. Все те, що роблять вони, і те, що робили ми разом з ними, то показує просто повагу і зв'язок між тилом і хлопцями, які сьогодні захищають Україну там. Вони не голодні, але ця повага, ця увага додає їм сил і виконувати свої обов'язки. Гербінські жінки ж кажуть, готові й далі тримати кулінарний фронт та крок за кроком йти до своєї мети. А вона така. Після того, як Україна здолає ворога, наготувати смачнючої їжі, накрити столи через все село та кілька днів святкувати перемогу. З Одещини Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.